Знайомтеся, це лорд. Трирічна німецька вівчарка, яка спеціалізується на виявленні тютюнових виробів, працює у митній службі лише півроку. Втім, з напарником і старшим колегою вони вже не розлили вода. Нещодавно побували на міжнародних навчаннях і вже активно готуються до виконання перших службових завдань. Два місяці назад ми тільки приїхали з навчання з Чехії, місто Германія, де пройшли підготовку протягом 3 місяців. І тому спрацювань ще немає ніяких, так ми тільки плануємо в найближчий час в складі мобільних груп виїжджати на кордон і працювати на пошук тютюнової хвороби. Дресирування собак відбувається у декілька етапів. Перший – це вивчення основних команд. Другий – розпізнавання певних запахів – наркотиків, пороху, грошей, тютюну. Тож, щоб виховати службового собаку, потрібно багато часу, вміння та сил. Втім, тренування відбувається у формі гри. Тож, зовсім не вимотують ані тварину, ані її інструктора. Дресирування в нас полягає на ігрі. У нас є апортувальні предмети, любимі іграшки, і все дресування ми отримуємо стільки задоволення. І собака отримує задоволення від ігри, і люди, в першу чергу. Нині у підпорядкуванні Державної фіскальної служби в Хмельницькій області працює 2 кінологічних команди. Втім, зазвичай тут перебуває чимало собак-митників з інших куточків країни. Адже саме в Хмельницькому розміщений єдиний в Україні центр з підготовки кінологічних команд для митників. Тут навчають службових собак. Деякі з них понесуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Необхідне кінологічне забезпечення, яке буду виявляти, насамперед це вибуховки, насамперед це зброя та наркотичні засоби, даби не було яких провокацій з боку сепаратистів. Інші ж чотирилапі продовжать службу на митницях країни, де шукатимуть контрабанду. Собака – це такий помічник, це кращий друг людини, і дійсно ще немає такого приладу, який здатен замінити її нюх собаки. І тому в нас існує 142 на зараз Державної фіскальної служби, 142 кінологічних пари, тобто інспектор і собака, які знаходяться на всіх митницях. Ця робота є результативною. Постійно в нас є вилучення і цигарок, і валюти, і зброї. Обсяг контрабанди зменшилося через співпрацю з правоохоронними органами, всіма іншими, Державна фіскальна служба, Служба безпеки України і Державна прикордонна адміністрація. Тому активна робота у цьому напрямку йде. Втім, незважаючи на теперішні успіхи кінологічної служби, її все ж потрібно розвивати. Переконані не лише митники, а й прикордонники, правоохоронці, надзвичайники. Тож те, як саме цього досягти, обговорювали на міжвідомчому семінарі за участі міжнародних організацій, що відбувся на базі Департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби в області.